Центр Борчком підраховує збитки від зриву виборів Красноармійську та Маріуполі. За попередню інформацію, тільки друк бюлетенів для виборчих дільниць Маріуполя коштував 700 тисяч гривень. За чий рахунок ці витрати, з'ясовував Григорій Пирлік. На дільницях Маріуполя 25 жовтня не зміг проголосувати жоден виборець, бо міська виборча комісія відмовилася приймати бюлетені, виготовлені в типографії бізнесмена Ріната Ахметова, і документи лишилися в друкарні. Хто винен у зриві виборів, з'ясують правоохоронні органи, каже голова ЦВК Михайло Охендовський. Питанням відшкодування збитків будуть займатися правоохоронні органи, які вже після завершення відповідних виборчих процесів будуть давати оцінку діям окремих членів територіальних виборчих комісій, внаслідок злочинної бездіяльності яких не відбулося голосування в двох містах Донецької області. Член територіальної виборчої комісії Маріуполя Яна Биваліна була однією з тих, хто відмовився приймати бюлетені. Звинувачення на свою адресу вона відкидає. Проблема в тому, що дані бюлетені у нас були написані з ошибками. Таким образом ми повинні компенсувати, якщо ми не можемо прийняти. У нас не було повинно безконтрольне кількість, да, правильно. Плюс там у нас нету акта, тому що уничтожались кліші. Лише на друк бюлетенів у Маріуполі, за підрахунками Михайла Охендовського, пішло 700 тисяч гривень. Ця сума могла бути і більшою, каже голова Комітету виборців України Олексій Кошель. Загалом ми можемо говорити про те, що друк виборчих бюлетенів на місцевих виборах – це незначна стаття витрат. Тому що друк здійснюється на місцевих поліграфічних підприємствах, на простому і незахищеному папері. Долю вже надрукованих бюлетенів для виборів у Маріуполі, як і дату самих виборів, має визначити Верховна Рада, каже речник ЦВК Костянтин Хівренко. Так само вона має ухвалити рішення щодо Красноармійська, де через помилки в бюлетенях вибори теж не відбулися. Зрив виборів у Маріуполі та Красноармійську розслідує Донецька міліція. Провадження розпочато за статтею «Перешкоджання здійсненню виборчого права». Але, як поінформувала речниця ГУМВС у Донецькій області Наталя Шиман, підозрюваних у цих справах поки що нема. Григорій Пирлік, Ксенія Середа, Вадим Тимофеєв, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.